Це так званий гуртожиток для водіїв столичних маршруток. Закрита територія, за парканом майданчик для автобусів. А поруч на ночівлю влаштовуються і самі кермувальники. Більшість із чоловіків приїжджі, працюють вахтовим методом. Чернігівська область, Кіровоградська, тут кругом. Вони, як, по-моєму, неділю роблять або дві тут живуть, потім дві неділі вдома. Вдень тут порожньо, всі на роботі, аж раптом до хостелу понаїхали поліцейські та машини швидкої. Територію кинулися обшукувати правоохоронці з собаками. Нечувана звістка поширилася миттєво. В приміщенні гуртожитку знайшли труп. Бездиханного чоловіка знайшли в одній із кімнат цієї двоповерхової будівлі. Він сидів на підлозі, схиливши голову, а все обличчя було в крові. Сумнівів не виникло жодних. Людина померла не своєю смертю. Хто цей нещасний, встановили одразу. 43-річний водій маршрутки, як і всі, винаймав місце для ночівлі. Напередодні чоловіка бачили з колегами по роботі. Всі разом щось святкували, випивали і до самого ранку бігали за добавкою. А потім між двома товаришами спалахнула сварка, яка несподівано переросла в бійку у загальному коридорі. Говорили, що на нього ще бризались ножом, але остановили вовремя. А так, не знаю, скоріше всього, із-за алкоголю. Казали, що впав і стукнувся об стіл. Як він упав, я не знаю. Потім чоловіки вгамувалися і навіть пішли спати. Тоді ще всі були живі. Але побитий водій раптово знепритомнів і до тями вже не прийшов. Зранку товариш по чарці знайшов його мертвим. Водій отримав багато травм, але фатальним, за висновками експертизи, став дуже сильний удар у живіт. А от нападник із місця злочину втік. Ми встановили місце знаходження підозрюваного та затримали його, коли він блукав вулицями району. Розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України – це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Зараз 31-річний затриманий, родом із Кіровоградщини, чекає на обрання запобіжного заходу. Правоохоронці наполягають, щоб зловмисника тримали під вартою. За звірячі побиття йому світить до 10 років тюрми.